Івано-Франківська команда Прикарпаття припиняє виступи в Кубку України з футболу на стадії однієї восьмої. Підопічні Володимира Ковалюка вчора на домашньому стадіоні поступилися чернігівській десні. На 15-й хвилині матчу рахунок відкрив Денис Олійник. Йому вдалося прийняти м'яч у штрафному франківців і з розвороту пробити в ціль. На 23-й хвилині подвоїв рахунок у грі форвард Десни Олександр Волков. Вдало прийнявши м'яч, він з розвороту пробив із за меж штрафного майданчика. У другому таймі прикарпатці мали кілька хороших моментів. Втім, гостям вдалося утримати оборону. Підсумковий рахунок гри – 0-2 на користь Десни. Прикарпаття припиняє виступи у Кубку України. А от чернігівці, котрі грають у першій лізі, вже вдруге в історії клубу проходять далі у чверть фінал. Христина Дечаківська, ТРК Карпати.